Вітання усім глядачам. В етері спецпроєкт «Програма відбудови та розвитку міст». У студії для вас працює Марта Ольярник. Розуміємо, що вже понад 2,5 роки триває широкомасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. І багато з українців, на жаль, втратили свої домівки. В когось вони поруйнувалися, в когось абсолютно нічого не залишилося. І, власне, в цій програмі ми об'єктивно говоримо про відбудову України, щоб усі, хто цього потребує, знали про свої права та можливості і, власне, могли звернутися по допомогу, що стосується відбудови їхнього житла. Ми зараз перенесемося з вами на південь нашої держави, а саме на Одещину. Здавалося би, так, колись це був безтурботний такий наш регіон курортний, де всі українці їздили на літо на море, але зараз ми розуміємо, що Одещина практично завжди під увагою ворога, там обстріли не вщухають. Ну і в липні 22-го року дісталося селищу Сергіївка. Давайте подивимося, як там зараз відбудова відбувається, і перейдемо до обговорення у нашій студії. Цього всього не було. Це все винесло. Це все мені зробили. І ось цю стінку мені теж. Пані Оксана показує нам свою квартиру. Нині у ній ремонт. Відновлюють те, що знищили окупанти. У ніч на 1 липня 2022 року російська Х-22 поцілила у 9-поверхівку у Сергіївці на Одещині. Ракета вдарила у цокольний поверх та вбила усіх мешканців під'їзду від 1-го до 4-го поверху. Не стало 22 людей. Серед них діти. Саме важливе те, що ми живі. Це справді найважливіше. Багато людей якби немає вже. Я всіх знала. Я кожного знала. Сусідку свою, Галя з Сережею, донька в них залишилась. Я знала. Такі люди, всіх. Я знала всіх. Пані Оксани з дочкою в той фатальний день вдома не було. Саме це і вберегло їхнє життя. Матір Оксани, яка мешкала у цьому ж будинку, отримала серйозні поранення. Мама була, і мама дуже сильно постраждала. Вона одна з найважчих була. Вона 5 днів була в реанімації. Ну, якби ми не знали взагалі, що буде. От, слава Богу, вижила, але зараз вже 3-й рік. Ми на ліках, зараз знову проходимо обстеження. От, стан тяжкий. Багатоповерхівка, в яку поцілили, зазнала сильних пошкоджень. Одна секція була практично знищена. Із 106 квартир зруйновані 105. Та навіть у помешканнях, які встояли, не залишилося практично нічого. Де нічого не залишилось. У мене не залишилось нічого, я ж кажу, тільки стол, який стояв на кухні, і частково кухня сама, і то воно. У мене знаходиться вже 3-й рік, я наймаю гараж, він протікав. Тобто, мабуть, воно вже там непридатне до життя. Тому, виходить, навіть як відбудується, я зайду в голі стіни і все, у мене нічого немає. Та, попри все, будинок відновлюють. 1 грудня 2023 року до справи взялося агентство відновлення. Більш ніж за півроку будівельникам вдалося виконати найскладніші роботи. Тепер за планом фасади та оздоблення. За півроку вдалося виконати всі конструктивні елементи по підсиленню нашого будинку і всі інженерні мережі всі. Це електрична, сантехнічна мережі прокладено, відремонтовано і заведено в будинок. Саме важливе. Водночас працівники скаржаться, що роботи були складними, адже багатоповерхівка від самого початку була зведена неправильно. Тож нині її не лише відбудовують, а й зміцнюють. По-перше, будинок не має геометрії. Немає він геометрії. Давно строївся і плюс, видно, від зрива теж позбувся він її. І дуже важливо було встановити геометричні форми нашого будинку, як внутрішні, так і наружні, фасадні. Зараз тут кипить робота. Фарбують стіни, кладуть плитку, утеплюють фасад. Серед робітників чимало мешканців цього будинку. Мовляв, людей у Сергіївці небагато, а відбудуватися ж потрібно. Серед таких і пані Євгенія. Її квартиру теж знищила російська ракета. Однак вона продовжує працювати, аби усі якнайшвидше повернулися до своїх осель.
Нормально, все красиво виходить. Я думаю, що люди, які залишилися тут в цьому домі жити, будуть довольні. Тому що все обновили. Але все одно в людей рана велика залишається на всю життя. Велику рану, яку залишила тут Російська Федерація, залікувати не вдасться. Та попри все, відновлення триває. Зокрема, цю багатоповерхівку обіцяють завершити уже цього листопада. Дякую колегам за цей матеріал. А зараз ми будемо говорити про те, як, власне, українцям відбудувати те, що зруйнувала Росія, і побудуємо нашу розмову на таких два блоки, розділимо, я би так умовно це назвала. Будемо говорити спочатку про те, як, наприклад, відбудувати те, що поруйновано, а як відбудувати те, що, в принципі, вже повністю росіяни знищили. Для цього долучає до студії гостю нашу. Це юристка, документаторка громадської організації «Правозахисна група Січ» Юлія Полєхіна з нами на зв'язку. Пані Юлія, вітаю вас. Вітаю, доброго дня. Ну, давайте спочатку поговоримо про тих українців, яким, можливо, трішки більше пощастило. Я маю на увазі, це певні якісь часткові руйнування їхнього житла. І не лише йдеться про житло, це йдеться і про бізнес, і про інше майно. Словом, пані Юлії, давайте поговоримо з вами про алгоритми дій, що робити, куди звертатися людям у першу чергу у випадку, якщо в них є пошкоджене майно внаслідок російської атаки. Ну, спочатку я, звісно, би хотіла почати з того, що потрібно подбати про власну безпеку. По-перше, обстріли можуть повторитися. Це ми бачили на прикладі інших громад, де після першого обстрілу, коли люди починали намагатися врятувати поранених, росіяни обстрілювали повторно. По-друге, зруйновані частини будинків, вони просто можуть обвалитися і чи відірватися якась частина конструкції. Тобто тут необхідно буде бути дуже обережним. І мешканці пошкоджених або зруйнованих будинків, вони взагалі-то переживають, звісно, що сильний стрес. І це може вплинути на можливість належно зафіксувати пошкодження. Тобто, в першу чергу, це фіксувати пошкодження власного майна. Але якщо є така змога, то такі поради, що необхідно фільмувати шкоду без пауз. Якщо робити цього не вдається, то кожен новий формат відео необхідно починати з того самого місця, де закінчився попередній. Я би радила робити крупний план руйнувань і загальний, щоб була, можливо, якась прив'язка до місця російського злочину. І під час фіксації є ще така порада, як робити кадри з небом, горизонтом, тобто, щоб можна було зрозуміти, це воно виглядає достатньо складно, але воно, в принципі, не складно. Це просто дозволить побачити свого роду таку масштабність. І ключові деталі я би радила би знімати крупним планом, бажано з різних ракурсів, наприклад, там спереду, з лівого боку. Якщо є така можливість, в телефоні, звісно, що встановити локацію на гаджеті разом з часом. Ще така порада записувати паралельно ще й голосом більше деталей про місце події. Коли ми робимо відеофіксацію, коли ми виїжджаємо, то ми як документатори, ми спочатку називаємо своє прізвище, ім'я по батькові, дату роботи, дату безпосередньо зйомки. Можливо, знімати сусідів або людей, які можуть надати додаткову інформацію про те, що сталося. Тобто свідки мають бути? Так, обов'язково. Обов'язково. Це один із рекомендацій. Звісно, що люди можуть бути в такому стані, що відмовлятися говорити. Пані Юлії, а скажіть, будь ласка, якщо людина перебуває в лікарні, насправді це ж не поодинокий випадок, коли, наприклад, постраждала людина, на жаль, опиняється в лікарні, і, власне, вона не може фізично бути на місці, зазнімкувати, зафільмувати. Чи можна це попросити зробити, наприклад, сусідів або близьких родичів? І чи вони можуть і мають право потім якось цією волокітою бюрократичною займатися? Чи це має бути власник цього помешкання? Можливо, ви можете деталізувати детальніше, даруйте за тавтологію, хто саме повинен цим займатися? Дивіться, це такі загальні поради щодо фіксації.
Звісно, що на місце завжди виїжджають певні служби. Це ми так говоримо для підстраховки, да, скажімо так. Тобто перші моменти, вони завжди дуже важливі. Якщо людина опинилася під завалами, а потім в лікарні, то звісно, що можливості пройти цей крок в неї немає. Тому тут ми вже йдемо по іншому шляху, тобто це офіційна фіксація, офіційні документи. Що, власне, треба зробити власнику? Тобто оці всі відеофіксації, звісно, що може зробити будь-хто. Сусіди, люди, які проходили повз, перехожі, да, які знаходяться в близькості до цього місця і можуть це зробити, скажімо так, да, в рамках своєї там емоційного чи фізичного стану. Але дуже важливі такі кроки, які мають зробити власники або співвласники пошкодженого майна. Обов'язково зареєструвати заявку в Дію. Тобто це можна зробити через портал чи через додаток в мобільному телефоні. Також це можливо зробити через центр з надання адміністративних послуг. Обов'язково після воєнного злочину на місце виїжджають поліція, ДСНС, швидка допомога, тобто всі служби вони виїжджають на місце події. Обов'язково поліція комунікує з мешканцями пошкодженого будинку, і вони мають написати заяву про злочин. Заяви про злочин вони збираються колективно, і потім я раджу прийти до поліції або цій людині, або там члену родини, або співвласнику, і, власне, взяти на руки витяг з єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Тобто, що провадження відкрите, кримінальне провадження відкрите, і от на доказ до цього є оцей от витяг з єдиного державного реєстру. Далі, звісно, що на місце виїжджають ще і представники органу місцевого самоврядування або виконавчої влади, або сільські, ну, в залежності від того, де знаходиться будинок. Власник напряму подає заявку до уповноважених цих органів з метою фіксації пошкоджень і руйнувань. Дивіться, поліція собі це фіксує, вони складають акти пошкоджень, вони роблять поквартирний обход, і вони це все фіксують в актах. Також такі акти руйнування фіксує ще й орган місцевого самоврядування. Якщо є вже повний пакет документів, вони, в принципі, достатньо всі оперативно працюють. В мене немає жодних там зауважень щодо, ніхто не звертався, що не було таких проблемних ситуацій, що не були проведені огляди представниками місцевого самоврядування або виконавчої влади. Вони можуть бути поетапними, тобто не сьогодні, не завтра і не післязавтра. Вони в порядку зазначено, що вони мають вивішувати, представники влади місцевої мають вивішувати на своєму сайті такий як перелік, графік обстежень цих комісійних. Можна так слідкувати, можна напряму питати, коли, або там все одно номер телефону людини в заявці є. Пані Юлії, скажіть, будь ласка, які, власне, зараз є програми в Україні, за якими можуть українці звертатися по відшкодування? Чи це є зараз якась одна в нас програма, чи їх є декілька? І за яких обставин, якою програмою можна скористатись? На сьогоднішній момент щодо зруйнованого або пошкодженого майна органи місцевого самоврядування з власних бюджетів надають допомогу людям. Це будівельні матеріали чи якісь інші необхідні матеріали. Або це фінансова допомога. Це все залежить від органу місцевого самоврядування, тобто від місцевої влади. Загальна програма – це в нас є відновлення. Я б хотіла на ній зупинитися, бо вона проста і зрозуміла. Є порядок, по якому хто може нею скористатися. Ця послуга надається на підставі заяви, яка подається до Державного реєстру майна пошкодженого та знищеного. Це все в Дії, або портал Дія, або додаток Дія, або через центр з надання адміністративних послуг. І законом визначено, що отримувачі цієї компенсації, тобто це є компенсація, це не відшкодування, це компенсація. Може бути фізична особа, яка є громадянином України, яка в нас є повнолітня, 18-річного віку досягла, є власником або співвласником пошкодженого об'єкту.
І що дуже важливо, що право власності підтверджено. Тобто, там ми трошки далі поговоримо про проблемні моменти, але я хочу наголосити, що право власності має бути. Далі, деякі категорії осіб, вони мають пріоритетне право на отримання компенсації. Серед них це учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, там, багатодітні сім'ї, там є певний перелік. Компенсація надається при пошкодженні одноквартирних будинків, будинків садибного типу, дач, садових, заблокових будинків з окремими квартирами, які мають, наприклад, там якісь окремі входи з вулиці, та квартири вже у багатоповерхових, багатоквартирних будинках, якщо місця загального користування не пошкоджені. Це теж дуже принциповий момент. І оселі мають підлягати поточному або капітальному ремонту. Тобто, якщо в акті буде зазначено, що оселя не підлягає відновленню, то тут щодо цієї компенсації, то воно не підпадає. І компенсація відповідно до цього порядку надається ще за певних умов. По-перше, об'єкт має бути пошкоджений вже після 24 лютого 2022 року. Він розташований на території України, не на території активних бойових дій, не в окупації. Тобто до нього має бути доступ для обстеження. І там є певний ще перелік осіб, які не можуть претендувати на ці компенсації. Це люди засуджені чи мають обвинувачення, на яких накладені санкції, їхні правонаступники. Я думаю, що це дуже такі деталі. Ця грошова компенсація, вона надається у вигляді грошової допомоги саме для придбання будівельних матеріалів для самостійного або замовного проведення ремонту. Там є певний порядок, що є певні установи, які можуть надавати ці ремонти. Тобто це відкривається окремий рахунок, з нього не можна зняти гроші, на нього не можна покласти гроші. Тобто людина – це цільове призначення на відбудову цього населення. Дуже важливий момент. У разі, коли ремонтні роботи вже були частково проведені на дату подання заяви, а такі моменти вони бувають, такі ситуації, отримувач компенсації має право подати заяву щодо відшкодування витрат на ремонт, щодо цієї завершеної частини ремонтних робот, що вже вони зробили, та заяву для проведення ремонту по її частині ремонтних робіт, яка ще не була пророблена, не була ще зроблена на дату подання заяви. Тобто людина самостійно щось там якось відремонтувала, звернулася кудись, але це не позбавляє її права звернутися за цією компенсацією. Те, що я говорила, що перераховуються гроші на спеціальний рахунок, який відкривається в одному з банків, бо є на сайті Мінцифри, де є договір цієї інформаційної взаємодії. Пані Юлії, дозвольте, будь ласка, уточнююче питання. Ви згадали просто про те, що може бути таке, що людина вже почала якісь відновлювальні роботи самостійно. Чи їй відшкодують вартість цих робіт, чи вона вже... Так, це передбачено, що вона подає заяву на компенсацію відшкодування того, що вона вже витратила на будівельні роботи, і на той кусок, який ще залишився, або частково, або вона повністю вже відремонтувала свою будівлю, то їй просто надається ця компенсація на підставі її заяви. Тобто це не позбавляє проведення часткового ремонту або повного ремонту, не позбавляє особу права звернутися за цією грошовою компенсацією. А давайте ще зараз з вами проговоримо про те, хто, власне, отримав такі, знаєте, не дуже аж складні наслідки цих російських атак, тобто якщо є там певне часткове руйнування. А от давайте ще поговоримо про тих людей, в яких от взагалі повністю все поруйновано, чи є якийсь певний інший алгоритм, чи, можливо, треба більше якихось документів подати, і чи, можливо, це якась інша процедура, чи вона не відрізняється від тієї, про яку ми з вами вже говорили? Є можливість звернутися за допомогою до органів місцевого самоврядування, вони мають розселяти людей, допомагати надавати житло. В нас є така програма, як «Є оселя».
де людина може скористатися цією програмою і, власно, взяти під мінімальні кредитні кошти там це помешкання. От, плюс є в деяких громадах надаються тимчасове житло для людей. От. Стосовно того, чи може вони скористатися цієї відновлення, то ні. Звісно, що якщо воно зруйновано повністю і воно неможливо його відремонтувати, то звісно, що вони цією програмою вони скористатися не можуть. Пані Юлії, дивіться, бо це але конкретно йде. Дуже часто, на жаль, відбувається так, що люди вибігають під час вибухів прямо, знаєте, в чому спали і не встигали з собою взяти документів. І, наприклад, на жаль, вони були втрачені. Чи якщо немає документів на житло, чи взагалі ваших якось особистих документів, паспорту і так далі, чи це можливо, в принципі, відновити ці документи і якось подати все ж таки заявку на цю компенсацію? Так. Обов'язково. Це потрібно спочатку все відновити, бо є такі ситуації не тільки після цього, а є ще такі ситуації, що люди виїжджали, коли з окупації вони не взяли цих документів, і частина українських громадян таких не всі пакети документів, звісно, що одна із проблем – це саме це, що не вдалося врятувати. Звісно, що спочатку потрібно відновити документи на право власності, відновити паспортні дані. От, в цьому, знов-таки, до мене не зверталися з проблемними такими моментами. Я знаю, що державна влада, місцева, я б сказала, влада, допомагає на відновленню документів і паспорту, і реєстраційного номеру облікової картки платника податків. Тобто, я не стикалася з проблемами, що людина там довготривалий час не може їх відновити. Якщо вони були, то їх потрібно відновити, і в цьому їм допомагають. Якщо їх не було, оце вже проблема. Бо по цьому є відновлення, то там принципово важливо, щоб це майно, воно знаходилося було зареєстровано. Тобто воно знаходилося в реєстрі прав на речове майно. І це я віднесла до певних проблемних моментів стосовно того, що в нас на сьогоднішній момент у Державний реєстр речових прав на нерухоме майно внесені не всі об'єкти нерухомості. Зокрема, дуже багато не внесено об'єктів нерухомості і права власності, на які було придбане до 2013 року. І виникає проблема оцих відсутності даних. Тому що оці документи на право власності, вони є обов'язковими для подачі тобто ви зараз радите українцям актуалізувати свої дані для того, щоб... Актуалізувати. По-перше, актуалізувати, перевірити все. По-друге, як рекомендація, але це вже таке життя, скажімо так, що зробити завірені нотаріально копії цих документів і не тримати все в одному місці. На жаль, ми живемо в такі часи, що або хоча б сфотографувати, щоб хоча б був номер для того, щоб можна було їх відновити, що якісь вводні дані. Бо ситуація, я знаю, я оформлювала, але коли не знаю, тут трошки буде довше і проблемніше, я б сказала. Якщо людина вже знає, в неї є хоча б відфотографована хоча б якась копія, чи, наприклад, вона там зберігається там або у друзів, або у батьків, або там ще десь, то це буде більш, скажімо так, простіше. Пані Юлії, давайте ще з вами обговоримо наостанок про те, скільки часу доводиться витратити, по-перше, на цю бюрократію в середньому з вашого досвіду, і скільки часу людям доводиться очікувати на цю компенсацію. Чи все там так, знаєте, легко і просто, чи це може затягнутися на місяці навіть, а можливо і на роки? Дивіться, черговість прийняття до розгляду заяв, вона визначається автоматично. Тобто це автоматична черга, тут не списки на коленки, на бумажки, на якомусь папірчику. І реєстр у порядку надходження цих повідомлень, воно, зберігається ця черговість з урахуванням пріоритетності права, те, про що я говорила вище. Тобто є категорія людей, в яких право пріоритетне. Строк розгляду не повинен перевищувати 30 календарних днів з дня подання цієї заяви до комісії та внесення в реєстр пошкодженого та знищеного майна.
Якщо заява подана до дати утворення комісії, то строк розгляду заяви вже обчислюється від дати утворення цієї комісії. Тобто, умовно кажучи, це 30 календарних днів. Я вам скажу, що я не стикалася знов, до мене не зверталися люди стосовно того, що дуже довго розглядається. Єдине, що може бути, це так, як людина це могла робити все онлайн і не дочекатися, умовно кажучи, повідомлення про прийняття заяви, подумавши, що вона вже все зробила. І, власне, звісно, що заява є неподаною, і людина чекає, і ніякого ні привіта, ні відповіді немає. І тоді вже починається, коли починаєш розбиратися, починаєш розуміти, що людина не до кінця провела той алгоритм або не додала додаткових документів. Хоча в порядку зазначено, що якщо людина не додала якісь необхідні документи, то з нею має зв'язатися, але воно пройшло і людині було в кінці цього шляху на цьому порталі, умовно кажучи, або в дії в телефоні, прийшло, що заява прийнята. Якщо з нею зв'язується хтось із комісії, каже, що якісь документи треба додати, то треба додати ці документи. Дякуємо, звісно, що це пані трошки ускладнює. Да. Взагалі, я думаю, українцям варто, якщо їм довго хтось не відповідає, самим намагатися теж ініціативу проявляти і, власне, теж себе, за себе нагадувати, тому що, насправді справ може бути багато і, відповідно, не за всіма наші люди можуть слідкувати. І я ще хочу сказати, що інколи воно може зависнути чи ще щось, бо це електронний портал. Якщо людина не впевнена в своїх уміннях, навичках або там ще щось, то краще все ж таки звернутися до центру з надання адміністративних послуг. Ножками туди прийти з усіма документами і, власне, щоб там допомогли дівчата це зробити. Спасибі вам. Дякую. Нагадаю, це була юристка-документаторка громадської організації «Правозахисна група Січ» Юлія Полєхіна. А в ефірі «Еспресо» був спецвипуск програма відбудови та розвитку міст. До зустрічі наступної суботи о 18:30. На все вам добре.